до голкіпера Динамо Шайба не долетіла. Півхвилину Донбасу ще на більшістю. Лялька віддав Костікову. Зараз намагається Донбас розташуватися в чужій зоні. Ігнатенко на синій лінії. Ляльці віддає. Лялька низом кидає і забиває. 5-0. Дубль Віталія Ляльки. І другий гол у більшості Донбаса. Два рази Донбас грав у більшості. Дві шайби закинув. Відзначаємо ще раз Віталія Ляльку і його неймовірну форму. Двадцять дев'ятий гол в сезоні для Віталія Ляльки. Він другий снайпер чемпіон.